Миколай – один із найвідоміших християнських святих. Його називають чудотворцем і вважають покровителем дітей. Святий проповідував не лише словами, а й вчинками. Була бідна родина, яка складалася з батька і трьох його дочок. Вона була настільки бідна, що батько не міг зібрати кошти для посуху для цих дочок. І на той час це була серйозна проблема для того, щоб ці дівчата потім могли вийти заміж. Дізнавшись про це, святий Миколай таємно почав підтримувати цих дочок. Коли дівчина вже готувалася вийти заміж і не вистачало посуху, він кидав шмат золота йому в вікно. Ця історія дала початок традиції таємних подарунків. Напередодні 19 грудня чи не кожен мрійник пише листа святому Миколаю. Діти викладають на папері побажання щодо подарунку, діляться своїми переживаннями і розказують про добрі справи, вчинені за рік. Адже це свято вчить кожного робити добро ближнім. Діти стараються добрими справами своїми написати звіт, і Миколай вже робить висновок, який подаруночок. Власне, та чи інша дитина отримує в ніч з 18 на 19 грудня. Маленька Тая ще не вміє писати, тому відправлятиме Миколаю малюнок. У свої 3 роки дівчинка вже знає головні святкові традиції. Вона намагається допомагати батькам і бути чемною. Це свято із якоюсь особливою атмосферою. Поки що немає передноворічної метушні, але вже є привід, щоб прикрасити ялинку. Ну і найголовніше, що в цьому святі є духовний сенс. Я рада, що святий Миколай мотивує мою дитину до гарних вчинків. Що ближче до свята, то більше наповнюється поштова скринька Миколая. Він читає кожне послання, щоб їх автори, прокинувшись зранку, знайшли під подушкою сюрприз. Попри релігійну тематику свого образу, Миколай наголошує, що є казковим персонажем, таким собі сучасним помічником того самого святого. Щоб перевтілитися в його подобу, відростив справжню бороду та пошив відповідний костюм. Білий колір символізує чистоту та світлі наміри, а золотий – свято та достаток. Неодмінний атрибут – чарівний посох. Його сяєння нагадує про світло, яке може випромінювати кожен із нас. Всіх, і дорослих, і малих, я вітаю з Днем Святого Миколая і бажаю, щоб всі ваші мрії і бажання збувалися. Будьте здорові та щасливі!